Друзья, привезли соевый шрот, чи соевую макуху. Кому як удобно. Цена сої на сьогоднішній день у нас 13 гривень. А було 12,50, трошки подорожало, 13. Соєвий шрот купляю я в Мерефі. Номер телефона оставлю під відео і закріплю в коментарях. Давай їх покажемо, який. Його привезли, я зразу буду зараз його в бочки зсипати 200-літрові, бо в мене місця нема, де мішки ці розважувати. А на вулиці ти їх же не положиш. Ось так. Ось такий. Мені що нравиться тут брати, тут хороший у них білок. Ну, мені підходить ця соя в Мерефі, що я беру, дуже хорошо мені нравиться, хорошо піднімається і поросята маленькі, також от корм. Та й взагалі. Ось така. І отак в бочки. Я взяв півтони. Півтони, ну мені на якесь время хватить. Зараз от корм у мене, той, що от корм сидить, вони сидять без сої. І в основний весь от корм вже давно сидить зернова група, ну то є дробленка, і макуха сімечки, обична, чорна ця, я її називаю чорна макуха. І все, ото я їм так даю, і всі свиноматки, і от корм, і всі так. І отрубі у мене ще є, може з півтони, то отрубі кидаю, і то не завжди, бо їх треба нести отрубі оттуда, потім сюди змішувати. Коротше, отак. І соя в мене тільки йде на цей от корм 20 штук, поросят, що... Що ми важити будемо? Що ми важили і будемо важити 60 днів. Тобто це я вже для них купив. Ну, у мене ще пів бочки 200-літрової надробленої сої теж є. Ось отут я надраблюю бочку. Давай їх покажемо. Ось сюди надробив. Ну, це світлі, це темніше, так? Да? Це свіжа. А. Це ж висохло. Ну так, да, це вже давно у нас навіть є. Брав прямо там... з бунту. Да, там внизу вообще, наверное, уже місяців 5 внизу. Все ніяк не вибрав. А це хочу вибрати і нову партію. От соя для всіх оцих маленьких, що йде, а чорна усім іде. Свиноматкам і цим здоровим, що вже за 150 кг. І все. І йдуть нормально в рост, хорошо. Ну, я довольний. І не переводжу я не сою на них, бо соя ж не дешова. Із усієї зернової групи саме дорога це соя. Поэтому я зараз тільки тим двом десяткам маленьких їх піднімаю. І будемо важити, та вже скоро будемо важити другу партію, скільки буде в 60 днів від народження. Хто каже 35, хто каже 40. Ну, глянемо. Хотілося б, звісно, самому побачити, що реально 40 кг. У 60 днів, бо в мене 40 кг 60 днів ще ні разу не було. Було саме більше, скільки у нас? 36, так? Да? Ну, ми важили 36 у 60 днів, а це може і до 40 дотягнути. Ну, гляне, вони длинненькі, хороші. Ну, коротше, отак. Оце отак беру, купив свої один раз і пользуюсь там, наскільки мені хватить, там, на місяць, на два, ну по-разному, різні об'єми беру. Місяць-два покормив, опять поїхав, взяв. Вона була взагалі 16,70, по-моєму, зимою, як ми брали. Ось так. Ой, а запах який, як конфети якісь, так? Да?
І я її чув бочки, щоб вона не пересихала. Вона довго лежить і потім така висихає, дуже аж пересихає. А так я в бочки її зараз понасипаю повні і понакриваю. Будь здоров, спасибо. І понакриваю. Или кульком з резинкою, ну щось таке, щоб плотно, щоб вона не пересихала. І довго буде в бочках. От ділаю туди дверь. На переходну, з переходної клітки сюди на сарай на щелеві. Що я тут надумав? От сама дверь. От такого типу. Я її метал тонкий, не став варити. Покрутив на саморези. І думаю, вата є, ставлю сюди вату. І зараз вату закручу. Вон, фанери кусок уже знайшов. І отак от. Зараз все запечатаємо. Прижмемо хорошо. І запечатаємо. Отака буде дверь, як в холодильнику. Ну, тепла буде дверь. От, друзі, заходимо в сарай для доращування, для відкорму. Ці двері вже зробив, все, от вони отак працюють. От зайшов, закрив і тут от шпингалет поставив, щоб я одразу, як зайшов за собою, раз і закрив їх. Шпингалетів поки нема. Ось цю ету. Якщо буде низька, ну хоча вона почти 90 см висотою, то, і тоді я зроблю таку, типу, як арочку красиву тут, просто независимо. З круглячка зварю і все, і буде отлично. Ну я не думаю, що буде низько, буде нормально. Грубо говоря, эту решетку зробили, дверь решетка, потім ця вже стоїть. Тоже шпингалет надо сделать из средины. О. Все, открыл. Дверь утеплена. Там вон те жевжики сплять, уже еле в клетку влазить. Ну, не хочу так быстро переводить, потому что мухи сразу сюда все поперелетают. Так, подождать хотя бы, чтобы мухи закончились так в основном, хотя бы там в сентябре. Первую декаду, а потом уже перевести. Тут замазать раствором все, позамазаю, угли надо замазать раствором и оцей угол раствором, повиколупывать это все и замазать. И потом поделать шпингалетики. Все, вот так вот закрыл и все, раз, и закрыт холодильник. Дверь оттуда перегнать уже есть. Зайти, обслужить, насыпать, проверить поилки тоже есть. Вывезти на мясо, яку выберу, одну, тоже есть. Це я двери зняв, тоже их буду сейчас окультуривать. Бью, у меня есть толстый металл, оцинкованный. Тих еще времен кусочек так и есть. Я то надірву, все тут хорошо укріплю і металом обішью, поставлю, все там теж окультурю, зроблю і четверть нормально. А це, оцю часть, тут у нас літній вольєр, оцю часть обріжу, ну, теж оттуда уберу і все.
И тут буде дверь. Если жара, мне надо открыть, то там буде решетка. Вот с этой стороны, где навесы, тут буде решетка. А эту дверь просто снял, завесив, убрал и все. То есть вот так. Вот получается, вот такой будет сарай на 20 голов. Тут получается у нас сколько квадратов? 4,50 на 4. 4 на 4. Восемнадцать квадратов. 4 на 4. 16 и плюс еще 2. 18 квадратов. На 20 голов должно хватить. Чего на щелевых полах надо меньше квадратных метров на одну голову. Потому что это щелевые полы. Оно сходило в туалет, лягло, лежит, поело, попило, опять лягло. А если клетка, где надо вычищать, выгребать, тогда там надо 1,5 квадрата на одну голову. Может, ну конечно, хорошо, как 2 квадрата просторно убираешь. Хорошо, так что тут, я думаю, на 20 штук нормально будет. И то я первый делюсь, якийсь там стрельнув 1-2, хорошо, пішли в рост. Я его убрал, их тут там с 20 останется 19-18, поднимаю. И еще, что я что-то вчера лежал вечером, думал. Вот, к примеру, если у меня тут 20 голов, все нормально, все хорошо, начал их вырезать. 10 голов вырезал, там, чи 12, 8 осталось. А мне надо запускать уже новую партию, она готова. Я так думаю, что мне по-любому надо ставить, ну, чтобы снималась и ставилась перегородка, вот ровно по центру, вот тут. Перегородка и прямо вот сюда. Ну, вот получается. Вот сюда. Потому что, к примеру, там уже здорові штук 8, та даже хоть и 10. Я их там перегородку поставив, они там. А сюда запускаю маленькие уже после доращивания с того сарая. 20 штук уже они тут бегают. И им будет теплее, к примеру, если это зима, осень, весна ранняя. Им будет теплее от тих здоровых. И им пока места хватит. Потом здоровых убрал там в течение месяца, двух, я там знаю сколько. Перегородку убрал, все, этим 20 штук свобода. И опять так само, потому что по-любому надо. Если останется, допустим, надо уже сюда переводить, а у меня еще 4 штуки. А 4 штуки там мне хватит резать, ну, к примеру, на месяц. Вот и получается, что месяц надо будет их подержать, цих 4, не будешь их же переводить в другие клетки. Отгородив, вони там, а тут нове покоління. Потом тих убрав, нове покоління запустив. Тобто думаю отак, щоб перегородку по-любому треба, щоб ставилось. Вон з тої точки по центру і ось сюди. Зделаю такі штирі, щоб воно всовувалось, ну, типу, як навіс. Щок-щок, всунулось тут і там, і зафіксувалось стінку, щоб не зняли вони цю перегородку. Ну, отак. Коротше, отакое. Ну, на такому я етапі. Почухали повністю, стерли побілку, де буде панель. Будемо її вскривати, грунтувати. І не знаю, що далі, поки ще не вирішив. І виходить, дядь Саня робить зараз корита. Туда, і корита ж так само, туди треба маленьке, щоб було менше чуть-чуть по висоті. Це буде для тих, для нових, що зайдуть. А перегородка стоїть, тут корита для цих здорових, що тут залишилось на доріз в течение місяця-двох. Я думаю, так правильно буде. Ну, а там вона покаже. Коротше, перегородку любими судьбами треба робити. Я прийшов, допустим, поставив її, все. Тут ці є, ті є. Ті. Ну, якось так, по-любому. Ну, підскажіть, хто як думає. Ну, насчет коридорчика, він 100% мені там не треба. Я вон так зайшов і все. Ілі даже от, допустим, тепле время суток. Та хоч і зимою, зимою особо морозів теж так нема. Ось я відкрив, подивився, ага, що тут вони.
Всі живі, здорові, все хорошо, глянув, все прекрасно. Тут поставлю пружину. Ну, на всякий случай. І все, тут защелка буде, от щелк. І думаю, так і зробити. От, прослідив, треба мені насипати їм. От у мене тут корито і тут корито. В кориті мені подобається. Насипав, допустимо, багатенько, їм дня на два вистачає. Якщо хороші, глибокі корита, і не висипають. Саме головне, взагалі не висипають з корит. Туди насипав і сюди. Зайшов, подивився, тут буде бак, або води набрав. І з бака вже піде поїлка сюди. Одна сюди двойна, одна сюди, ось де паркетка лежить, теж двойна. І виходить, вода буде розділена і цим, і цим. І корита буде теж тут здорова длина, там менше. І можна і корм тим, допустим, свій давати їм, старта цим уже фініш чи гровір. Ну, к примеру. Я думаю, так. Ну, вже стадія завершення, ну, все одно спішити не буду їх переводити, тому що мухи, і мух зараз дуже багато везде, не встигаємо з ними боротися. Поэтому в сентябрі туди ще тут недовго залишилося. Потерплю там, їх то вже можна всіх переводити. Ну, це ми 30 числа будемо тих звішувати у 60 днів другу партію. 30-го там чи далеко. І потім я відкрию його там оттуда і їх переведемо. Усіх. Це я відкриваю, щоб їм піддувало воно так, більше там воздух концентрується. Так. Ну все, бак там рішено. Ну, все, залишилось фронтон. Мені, в мене пінопласт є з фронтону теплить. Отой. Цей фронтон, просто пінопласт поклеїмо, на грибки закріпляємо і все. 10 см товщина, хватить з головою. Ця приточка так і остається зимою, щоб приток воздуха був свіжий, а витяжку витягувати. А цей фронтон, там ще ж один фронтон, це, ну, другий сарай, я думаю, не треба утепляти, тому що там ще два фронтони і криша, ну, тобто, він не холодний. І якщо я утеплю пінопластом, тут буде, виходить, такий, як парапет, отут. Ну, зачем він мені треба? Так що почистим, побілим, та й все. Ну, думаю, отак з сараєм обійтись. Ну, а так я вже казав, що яма навозна на 12 кубов, да, по-моєму, 12 кубов. Наскільки хватить, не знаю, глянемо. Сьогодні викачував свою каналізацію, розмішав усе там, в тому новому сараї. Викачав, виплюнув насосом, ну, не нарадився, якщо чесно. Ну, там тут же густяки, я все зболтнув, і потім треба буде якось вам показати. Коротше, отак. Так, ну все, буду тоді займатися цією дверкою. Її до ума довести. І так уже будемо чекати корита. От такі щелеві пали. Не спіша, не спіша, потихоньку, потихоньку, но двигаємося к своїй цілі. Отак. От